Вітаю вас на лабораторній номер 2. Тема лабораторної мережеве планування та управління. Лабораторна складається з двох частин – це мережевий графік та календарний план і графік ресурсів. Почнемо з першої частини. Для прикладу я буду розв'язувати завдання 1. Обчислити критичний шлях по мережевому графіку, зображеному на рисунку 2.9 зі значенням тривалості робіт, наведеним в таблиці 2.9. У нас є мережевий графік та таблиця до нього. Цей стовпець – це варіанти. Ось цей рядок – це назва та кількість завдань. Ці цифри – це тривалість завдань. Заходимо в Project і вводимо назви завдань. 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Після того, як ми ввели назви завдань, вводимо їхню тривалість. За приклад, я візьму варіант перший. Для першого завдання тривалість 0, другий 60, 25, 15 і так далі. Після того, як ми ввели тривалість, ми діляємо стовпець режим завдання і тиснемо автоматичне планування. Тепер наші завдачі автоматично розпланувалися по часу, згідно з їхньою тривалістю. Також нам потрібно ввести попередники. Щоб ввести попередників, нам потрібен мережевий графік. Перше завдання не має попередників, тому ми нічого не пишемо. Друге завдання має попередника 1, тому записуємо 1. Тобто, щоб почати друге завдання, треба завершити перше завдання. Попередник третього – друге завдання. Тому, щоб почати третє, треба закінчити друге. 2. Для четвертого також 2. Для п'ятого також 2. Для щоб почати шосте, треба закінчити четверте. А ось тут ми бачимо, щоб почати сьоме, треба закінчити четверте та п'яте. Це записується ось так. 4 крапка з комою 5. Для восьме попередники 3, 5. Для дев'ятого 6, 7, 8. Ну і так далі. Після того, як ми ввели попередники, натискаємо ось сюди правою клавішою миші і відкриваємо мережеву схему. Зумимо її. І ось ми отримали мережевий графік, де ось цей червоний шлях – це якраз критичний шлях. Ось ми і виконали перше завдання першої частини другої лабораторної роботи. Для виконання другої частини візьмемо, за приклад, також завдання перше. Для календарного плану на рисунку 2.18 скласти графік з навантаження трудових ресурсів головний бухгалтер, бухгалтер, адміністратор, технік, програміст – за умови, що на кожне завдання вони витрачають 100% часу. Знайти періоди їх перенавантаженості та недовантаження. Так, в нас є календарний план 2.18, на який ми будемо орієнтуватися. Тому відкриваємо новий проєкт в Project. Тут у нас кількість завдань. Тут ми будемо шукати їхню тривалість. Тут задіяні ресурси для кожного завдання. Почнемо з заповнення назв завдань. Тепер тривалість. Ми бачимо, що перше завдання починається і закінчується один день. Тому ставимо одиницю. І пишемо початок. 7.09.09. Друге завдання починається з 7-го. А закінчується 28-го.
Третє, четверте та п'яте починається 28-го. Третє триває до 7-го-10-го. Тобто воно не ось весь цей час, не до 19-го, а до ось сюди. 70. Ну і так далі. Після того, як ми ввели початок та завершення для завдань, автоматично ввелась тривалість їхня. Тепер ми вводимо попередники. Так як цей календарний план створений на основі мережевого графіку, який був в першому завданні, тому ми знаходимо цей мережевий графік і пишемо попередники. Після того, як ми заповнили попередники, повертаємося знову до календарного плану і записуємо назви ресурсів. Щоб економити час, я буду писати дуже скорочено. Ресурси також пишуться, як і попередники, через крапку з комою. Також, якщо нажати мишкою два рази на ресурс, можна змінити тут вкладці ресурси, можна змінити їхню продуктивність. 100%, наприклад, до 20-50. Але так як в нас завдання стоїть вимога, щоб вони працювали на 100%, тому ми нічого міняти не будемо. Але в наступних завданнях, наприклад, завдання другому, там потрібно буде міняти. Ну і так далі. Після того, як ми ввели назви ресурсів, ми нажимаємо правою клавішою миші ось тут, відкриваємо графік ресурсів. Зменшуємо. На цьому графіку можна бачити, чи ресурс перенавантажений, чи він недовантажений. Можна побачити, що бухгалтер перенавантажений, технік – ні, програміст – перенавантажений, адміністратор – ні, і головний бухгалтер також перенавантажений. Ось ми і виконали перше завдання другої частини. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних лабораторних.